На початку сесії депутатські запити. Левова їх частка стосується транспортних проблем. Депутат Віктор Будзінський певен, що тариф у Коломиї на перевезення значно завищений. Я не можу говорити за всю історію Коломийської міської ради, але за моєї пам'яті підняття тарифу на перевезення на 50% одним рішенням такого не було ще ніколи. Витрати перевізника, прибуток перевізника в чисельнику, в знаменнику пасажиропотік і майте тариф. Ріст витрат всіх разом, диспаливо, заробітня плата, всі інші витрати з одного моменту на другий зросли на 17%. Міський голова закликає створити тимчасову комісію та розглянути результати її діяльності на наступній сесії. Сам особисто бере цю справу під контроль і, як каже, спускати її на гальмах не буде. Ви не бачите, дуже серйозно. Я точно не можу це спустити на тормозах після того, як оголошено інформацію. Єдине в цьому розрахунку є один великий мінус, який не врахував. Наскільки витрати забезпечували проїзд попередній тарифи? Далі депутати розглянули питання виконання міського бюджету. Керівник фінансового управління зазначила, що відділ комунального майна звернувся, щоб їм виділили майже 700 тисяч гривень на ремонт міжбудинкових доріг на вулиці Леонтовича. Однак для цього доведеться забрати гроші із інших пунктів бюджету. Зокрема, зменшити фінансування ремонту вулиці Шкромоляка на суму, яку просять комунальники. Не дивлячись на гостру дискусію, уточнення були прийняті. Опісля депутати розглянули понад два десятки земельних питань. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «Раї».